Мер Одеси розповів про партію, яку він створюватиме з Геннадієм Кернесом. Учасники зовнішнього незалежнього оцінювання складали іспит з математики, а у Харкові готуються до вистави Шекспіра жестовою мовою. Це новини на каналі ЮА Харків, 17 година, в студії Олександра Новосел. Переговори Геннадія Кернеса та мера Одеси Геннадія Труханова про створення нової політичної партії тривають. Про це одеський очільник розповів у коментарі кореспондентам Суспільного. Які будуть основні пункти програми нової партії, Труханов не уточнює. В Харкові є устойчива, активна група народних депутатів. У Харкова є стійка, гідна група народних депутатів, що представляє Харківський регіон у парламенті. Я сподіваюся, я певен, що цей проект у нас запрацює. Ми пройдемо усі нюанси, і Одеса отримає потужне лобі народних депутатів, яке ми будемо формувати. Верховна Раді мощне лобі в виді народних депутатів, яких ми будемо формувати. Про створення нової політичної партії Геннадій Кернес у понеділок написав на своїй сторінці у Фейсбук. Ми з мером Одеси Геннадієм Трухановим дійсно поведемо в новий парламент партію. Партію людей, які чують інших людей, які працюють для інших людей, які розуміють проблеми інших людей і знають, як їх вирішити. Але ми були і залишаємося міськими головами Харкова і Одеси. Наше завдання – не політична кар'єра. Наше завдання – влити нову кров у Верховну Раду, зробити так, щоб туди прийшли люди, які знають проблеми на місцях, що мають план їх вирішення. І наше завдання з мером Трухановим – дати цим людям інструмент вирішення проблем на місцях. Що це за партія та хто увійде до неї? З цими питаннями від учора кореспонденти ЮА Харків неодноразово телефонували до Геннадія Кернеса. На дзвінки він не відповідає. Речник Харківської мерії Юрій Сидоренко повідомив, що нині міський голова перебуває у відпустці. Політолог Антон Авксєнтєв говорить, мери Харкова та Одеси розраховують на колишній електорат партії регіонів. За його даними, наприкінці травня ця партія збереться на з'їзд. Тоді ж стане відомим, хто її очолить та з якою програмою вони підуть на вибори. Цей проєкт він має електоральну перспективу, хоча на цьому сегменті вже є опозиційна платформа «За життя» Фірташ, Бойко, Медведчук, Рабінович, є опозиційний блок Ахметов, Вілкул. Їхня платформа – це буде щось таке контрмайданне плюс децентралізація. Тобто там російська мова, децентралізація, можливо там ревізія декомунізації Героїв Червоної Армії, таке інше. Тобто такий джентльменський набір партій регіонів. Один чоловік загинув, ще один опинився у лікарні через аварію на Харківщині. Все стало сьогодні близько 2:00 у селищі Савинці, це Балаклійський район, розповіла Олена Соболевська, речниця поліції Харківщини. Ось світлини з місця аварії. За версією слідчих, 30-річний водій «Жигулів» був на підпитку, він не впорався з керуванням, легковик перекинувся від отриманих травм. Чоловік помер у машині швидкої допомоги. В аварії травми отримав 31-річний пасажир легковика. Чоловіка ушпиталили до Балаклійської районної лікарні. Стан його здоров'я лікарі оцінюють як задовільний. Майже 11,5 тисяч учасників зовнішнього незалежного оцінювання написали тест з математики. З цього іспиту розпочинається ЗНО-2019, розповів директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. Як розпочиналося тестування та чи принесли шпаргалки, Світлана Стеценко розповість. Десята ранку. Під будівлею економічного факультету університету Каразіна збираються учасники зовнішнього незалежного оцінювання. Тут сьогодні складають тест з математики. Я спати нормально не могла увесь тиждень. 11-класниця Катерина Романенко каже, до ЗНО готувалася майже рік, шпаргалки не писала. Ні, це відразу ні, тому що якщо раптом знайдуть, краще вже написати, як знаєш, ніж потім тебе виключать. Я планую або у готельно-ресторанну, або у банківську справу. У мене завжди було добре з математикою, тому я вибрала саме цей предмет. О 10:15 будівлю відчиняють. Зараз зробіть необхідні дзвінки і вимкніть телефон перед тим, як заходити на пункт тестування. Ось у цій кімнаті зберігають контейнери з матеріалами для ЗНО. Неошкоджений.
Об 11-й учасникам тестування роздають завдання та бланки для відповідей. На 33 завдання – 3 години. Цьогоріч ЗНО з математики складають майже 11,5 тисяч абітурієнтів, говорить директор регіонального центру якості освіти Олександр Сидоренко. 12-й рік проводимо зовнішнє оцінювання, і окремі абітурієнти просто дивують. Людина запізнюється на 5-7 хвилин, а потім влаштовує, значить, нам розборки, скандали про те, що таке 5 хвилин. Є випадки, зафіксовані в цьому році, коли приходять абітурієнти з паспортами закордонними, російськими. На жаль, певна частина абітурієнтів, ми вже зараз бачимо, в цьому році з математики не матиме оцінки через елементарні порушення. О 14:30 іспит завершується, учасники збираються на вулиці, чекають на чернетки. Сьогодні ввечері на сайті Центру оцінювання якості освіти опублікують правильні відповіді. За чернетками перевірятимуть, чи зробили помилки, говорить абітурієнт Олег Бордюк. Завдання були не настільки складними, як у минулому році, дуже були легкими. Самостійна робота у школі, можна так сказати. Результати ЗНО учасники отримують за 2 тижні. Світлана Стеценко та Юлія Бондарева. Новини ЮА Харків. Комедія Вільяма Шекспіра «Мовою жестів» у Народному театрі «Адріана» готується до прем'єри п'єси «Приборкання норовливої». Раніше тут показували вистави, розраховані на 5-6 акторів, розповіла режисерка Надія Мігунова. Нині готують костюмоване дійство з 20 акторів. На репетиції побувала Юлія Губська. Добрий день, котик! Зовут мене Катерина, а не котик. Яка різниця? Катерина, сокращенно Кет. Знайомство Катерини та Петручі з комедії Вільяма Шекспіра «Приборкання норовливою» мовою жестів. На сцені актори Народного самодіяльного театру «Аріадна». Тут грають люди з порушеннями слуху. Я сюди хожу вже більше 10 років. Я тут займаюся більше 10 років. Я прийшла як велика шанувальниця танцю, я ходила до танцювального гуртка, поступово і до театрального. Я брала участь у клоунаді, у різних жанрах. У мене міміка добра, у мене стаж, я можу грати будь-яку роль. Нині я Петручу, грав у виставі «Вечеря на трьох» по Камолетті «Коханця». Моя улюблена роль – це коханець. Котику, встань, будь ласка, пройдись, я подивлюся. Ти не кульгаєш? Діалоги акторів озвучує режисерка Надія Мігунова. Говорить, приборкання норовливої – перша прем'єра в театрі цього року. Репетиції тривають 1,5 місяці, розповідає режисерка. Це, звичайно, блискуча шекспірівська мова, діалоги. Усе це розмаїття ми не можемо перекласти мовою міміки. Не так багато жестів у жестовій мові. Але ми намагаємося десь слова може скоротити і привести їх у рухи. В дійстві, в движення на сцені. Молодіжна команда театру «Аріадна» виграла грант від проєкту «Апшифт», що реалізується за підтримки ЮНІСЕФ в Україні. Унікальність проєкту в тому, що люди, які мають вади слуху, роблять виставу для всіх, не тільки для своїх, скажімо, колег по цеху. Це просто приклад того, що бар'єри можливо долати і можна робити більше, ніж ти можеш собі уявити. Специфика есть. Нужно, элементарные, конечно, жесты знать. Специфіка є. Потрібно хоча б елементарні жести знати. Іноді, ви знаєте, треба зробити мінімум хореографії і по максимуму емоцій, і тоді усе це краще виглядає, ніж рух. Тут усі костюми, які ви бачите, це саме для приборкання норовливої. Розовий – це, наприклад, костюм. Це, до прикладу, костюм весільне вбрання Б'янки. Це наш папа. Сеньор Мінола, він у нас в красному такому. Це наш батько, сеньор Мінола. Він у нас у червоному, така досить відома людина у місті. Він має бути найпомітніший. Це хтось з прислуги. Прем'єра вистави 1 червня.
Мені здається, ця вистава буде бомба. Юлія Губська, Юрій Лавриненко. Новини ЮА Харків. Стежте за новинами на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Наступний випуск у ефірі о 19-й годині.